Нова пошта розширює мережу відділень та відкриває нові сортувальні центри. У зв'язку з цим компанія зараз на постійну основу шукає понад 2,5 тисячі працівників. Це оператори у відділення, сортувальники посилок на сортувальні термінали та кур'єри із власним авто або на автомобілі компанії. На сьогоднішній день компанія потребує нових кадрів, тому що відкриваються нові відділення, нові термінали. І тому по всіх містах потрібні люди, потрібні фахівці-оператори. До нашого відділення дуже потрібні адміністратори. Успіх компанії залежить від успіху її співробітників. Тому саме зараз можна стати частиною команди, яка гарантує гідні умови на сучасному ринку праці. Від офіційного працевлаштування в товаристві з обмеженою відповідальністю «Нова пошта» до кар'єрного зростання. 2,5 роки я прийшла на відділення працювати оператором-фахівцем. Це була дуже цікава робота, вона і досі дуже цікава, але на сьогоднішній день я виконую обов'язки керівника відділення. На мене покладена дуже велика відповідальність. За цей рік мережа компаній збільшилась на 1700 нових відділень. Вони відкриваються не тільки в мегаполісах і районних центрах, а й у маленьких містечках і селах. У Миколаєві та по області у цьому році відкрили 60 відділень, із них у селах – 48. На сьогоднішній день компанія надає такі умови працевлаштування. Це офіційне працевлаштування, це медичне страхування, відпустки кожного року мінімум як 26 днів. Крім того, в нас є окрема ланка – це профсоюз. І він дає можливість людям відпочити влітку на морі або взимку в Карпатах. Щоб вчасно доставляти посилки, компанія будує автоматизовані сортувальні центри, які здатні обробляти до 20 тисяч посилок на годину. Вже відкрито такі термінали у Києві, Львові, Хмельницькому та Харкові. У інших регіонах України триває будівництво.